І наступна інформація також у продовження теми. На Рахівщині завершують будівництво однієї з найдовших підпірних стінок в області. Про це інформує Іштван Петрушка, заступник голови облдержадміністрації. Мова йде про маршрут Н-09 Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ, Львів, поблизу села Хмелів, де завершують мурувати верхову підпірну стінку. Зараз там влаштовують лотки для водовідведення та підкюветний дренаж. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, роботи вже на фінішній прямій. Дорожники забетонували всі секції укріплювальної конструкції. За словами Іштвана Петрушки, масштабний проєкт стає реальністю завдяки програмі президента Володимира Зеленського «Велике будівництво».